У двох жителів Рівненської області поліцейські вилучили зброю. Кримінальну відповідальність за незаконне поводження із нею нестимуть долбунівчанин та житель Рокитнівського району. Під час проведення відпрацювання Рокитнівського району патрульні поліцейські Рівного з числа приданих сил Нацполіції близько півночі в селі Томашгород зупинили автомобіль Volkswagen Caddy, яким керував 34-річний місцевий житель. Під час поверхневого огляду в бардачку салону правоохоронці виявили травматичний пістолет, який за зовнішніми ознаками перероблений на вогнепальну зброю. Вилучений пістолет відправили для проведення балістичної експертизи у Рівненський науково-дослідний експерто-криміналістичний центр МВС. Як пояснив чоловік, пістолет йому передав товариш. А 23-річний Золбунівчанин учора прогулювався вулицями райцентру із кинджалом. Поліцейські Золбунівського відділення у дворі будинку на вулиці Мазепи під час поверхневого огляду в кишені куртки виявили холодну зброю. Як з'ясувалося, чоловік уже був судимий за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. За фактом незаконного поводження зі зброєю слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції статті їм загрожує позбавлення волі на строк до 7 років.